Ой, я не можу передати. Ми такі щасливі були. У мене донька старша, то я навіть не думала, що вона така в мене, ну знаєте, така, господи, не можу, емоційно, да, плаче, дзвонить, ми якраз в селі були. От, а вона дзвонить, мама каже, Херсон звільнили. Ну, дуже, дуже раді. Таке питання. Це ж Україна. Скільки раз приїжджали, були там у Херсоні, і тут рашки ходять. Та не просто ходять, а танками. Хай вони їдуть, скажу, свою Рашію. Не передати. Я раділа разом з тими людьми, що в Херсоні. Чого-то мені радісно було на душі, що вони молодці. Хлопцям нашим ціни немає. І я бажаю нашим Збройним силам видержки, терпіння і здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. Я скільки дивлюся телебачення, скільки плачу і бажаю їм усім здоров'я. І скорішого визволення нашої України. Ми, українці, любимо свою Україну і захищаємо її. Дуже позитивні, дуже раді і щасливі. Слава ЗСУ і всім воїнам нашим, щоб їм було здоров'я нас захищати. Я оттудова. Звісно, радість. Радісні, дуже радісні. Хочеться жити і хочеться розвивати Україну. Херсон – це Україна, це завжди була Україна. Коли туди зайшли російські воєнні, вони побачили, що люди Херсона – це українці, і вони їх слали, не буду матюкатися, але вони їх слали подальші. А коли Херсон вернувся в Україну, люди показали, що Херсон – це Україна. І я сподіваюся, в наступному році ми будемо їсти смачні кавуни та солодкі. Слава ЗСУ! А які можуть ще бути емоції? Довольний, радий. Я не знаю, що сказати. Спасибо. Самі лучші, самі позитивні емоції. Взагалі, ми просто не місцеві, тому для мене це дуже болюча тема, там дуже багато моїх знайомих. Важко говорити. Ми дуже раді. Найпозитивніші – це просто хвиля емоцій таких, зі сльозами на очах. У першу хвилину ми були у батьків. Всі просто ридали, я б не сказала, що плакали, ридали. Це просто, ну, ви самі розумієте, так. Дуже емоційно, це добре. Ще залишилось там щось. Мелітополь, Маріуполь, Донецьк, Луганськ, мабуть. Я плакала, так. У мене є моя однокурсниця з технікума. 30 років назад ми разом вчилися, вона прожила все своє життя після закінчення технікуму в Херсоні. В неї там остався чоловік, вона оттуда змогла виїхати тільки в серпні. І зараз, ну, з подругою, і що чоловік звільнений, плакали. Суперові, а які ж, класні. Херсон рулить, ЗСУ рулить. Ну, те, що я скоро можу повернутися додому. Дякую вам велике. Дуже радісно, звісно. Нашим бажаю дуже великого здоров'я, щоб всі були живі, здорові. Повертайтеся вже скоріше по родинам, щоб наша перемога вже скоріше була. Дуже хочеться. Дякую за звільнення Херсону. Дякую і чекаю, може, і Олешки вже скоро-скоро будуть. Дякую, велике дякую. Позитивні, звичайно, ми довго очікували цього. Ми дуже раді, дякуємо нашим ЗСУ. Ми дуже ними пишаємось. Бажаємо, щоб з ними завжди янголи охоронці були, щоб вони їх оберігали. Радість, звичайно. Дякую. За наше ЗСУ радуюсь, бо я сам прийшов у відпустку з ЗСУ. Правда, з Донбасу. Які ще можуть бути емоції? Так, тримати далі. Ну, я дуже щаслива, якщо чесно. Це дуже круто, і я дуже пишаюся нашими захисниками.